Всім привіт. Чутно мене? Так. Всі, хто ще не у залі, запрошую вас до зали. Сьогодні ми поговоримо з вами про інциденти, про стабільність та їх роль у бізнесі. Трохи про компанію, в якій я працюю. Преблі. Це онлайн-платформа для навчання. Це найбільша платформа для репетиторів та студентів. У нас десятки тисяч репетиторів та мільйони студентів по всьому світу, і ми проводимо мільйони уроків кожного місяця. Так вийшло, що «Преплі» якраз з цього кварталу набирає додатково приблизно 20-30 інженерів, і якраз в нашу команду теж потрібні дуже гарні експертні люди. Тому буду радий чути бачити. Пару слів про мене. Працюю я в Преплі, і я б сказав так коротко, що я балансую між швидкістю змін, які в нас роблять продуктові команди, та стабільністю, стабільністю нашої платформи та бізнесу. Якщо у вас виникають певні питання, ви їх запам'ятовуєте. Можете їх запитати в кінці на qa сесії або ж написати мені на пошту. Я з радістю поділюсь різними матеріалами, які є в нас всередині компанії, або процесами і так далі. Ми... Стараємось бути публічними, викладати все в наш інженіринг-блог, який ви можете знайти на Medium, і бути корисними для ком'юніті, в тому числі. Що ж, коли готувався до доповіді, то став собі за мету зробити це максимально корисним, щоб ви прийшли після цього і на наших помилках, на нашому досвіді могли щось запровадити корисне в своїй компанії. і... Для вас профіт, для компанії профіт. І якщо казати про план на сьогодні, спочатку поговоримо про управління інцидентами та відповідні практики, яка їх роль для бізнесу. Друге, це про конкретні аспекти, як ми вирішуємо інциденти і з чого ми навчилися, можливо, це якраз буде е, актуально для вас. І наостанок поговоримо про деякі моменти, як попереджувати інциденти, хоча вони все одно трапляються. Що ж, почнемо. Перше, в преплі ми вносимо чимало змін до нашого продукту. У нас на команду 120 інженерів, приблизно 100 релізів на день, інколи більше, інколи трохи менше. І інколи так трапляється, що в нас з'являються баги, в нас щось ламається. І за останній календарний рік, тобто за останні 12 місяців, у нас трапилося 138 інцидентів. 138 інцидентів, не небияких, а які саме вплинули на наших кастомерів, на наших клієнтів. Тобто це на собі відчули наші клієнти. І що ж ви думаєте? Чи можливо цю ситуацію покращити? Е, ну я скажу так, можна, звичайно, просто перестаємо релізити код, і в нас, і у вас буде най, найстабільніший продукт у світі, і немає ніяких проблем. Однак однак ми живемо. В інших реаліях ми хочемо якомога більше вносити змін, експериментувати, особливо в наш поточний час, коли всі вимагають нових фіч з яєм і так далі. Тому ми навчились просто швидко відновлюватися і робити висновки. Якісно це робити. Що ми зрозуміли? Інциденти все одно трапляються. Ваші колеги, які продюсять баги, ніколи не мають цього на меті зробити. Але так трапляється. Кожен інцидент це подія, коли ми можемо зробити висновки, навчитись чомусь, оновити процеси. І такий ще момент, який для, для себе ми винесли декілька років тому, якщо у вас не трапляється інцидентів, то це дуже підозріло. Бо у вас, скоріш за все, просто недостатня обзервабіліті. Бо якщо ми продюсуємо якісь зміни, тобто вносимо якісь зміни до продукту. Або навіть якщо не вносимо, то все одно інфраструктура ламається, у нас інтернет десь, нетворк падає. І крім того, у нас, якщо у вас публічний продукт, публічні веб-сервіси, 100%, що у вас є якісь там дедоси, баунті-хакери на вас, вас намагаються зламати, чи щось таке. Що ж, 63 тисячі. 63 тисячі фінансових втрат за останній рік лише через інциденти. Мала наша компанія, або іншими словами, 63 тисячі коштує нам та швидкість розробки, яку ми підтримуємо наразі. Як ми отримуємо цю цифру? Для кожного інциденту ми проводимо аналіз, звичайно, ділимося посмортувами, розвиваємо цю культуру, і ми вираховуємо, скільки фінансових втрат має наш бізнес. І для чого? Для чого ми це робимо? Для чого ми це вираховуємо, для чого ми е, робимо культуру навколо інцидентів і есері практик? Що ж, тут я хотів згадати нашу історію про і шлях і про шлях наш від трьох дев'яток до чотирьох дев'яток. Нагадаю, що три дев'ятки що це означає? Якщо ми беремо аптайм, то це 45 хвилин у вас, якби ваші сервіси лежать на місяць. 45 хвилин на місяць, просто от не можна їм користуватися. А 4 дев'ятки це всього 4,5 хвилини. І е, тут історію я почну з 2020 року. У нас тільки організувалась платформ команда, в нашій команді е, двоє людей. Е, COVID-19 якраз стукає, е, нашому світу в двері, і тут зривається тренд на онлайн-навчання. Всі Закриваються в себе вдома і починають шукати репетиторів там, для своїх дітей не мати репетиторів і так далі. В нас бізнес, звичайно, теж е, стрімко зростає в цей час. Інженерна команда за двадцятий рік збільшується вдвічі. А на все про все, в нас в системі 20 моніторів. От е, ми двоє інженерів в платформ команді. Кожен другий, е, кожну другу ніч отримують е, дзвінки від нашої. Е, Програми з on-call, і ми тоді саме почали вимірювати, збирати різні SLI, тобто індикатори, от, і побудували для себе певні SLO, і вони були на рівні трьох, дев'яток якраз. Як це впливало на дохід? Ми знаємо, скільки коштує хвилина даунтайму для нашого бізнесу. і Якщо порівнювати з поточними цифрами, то це в десятки разів більше. Ми тоді конкретно не рахували, але естімейт можемо зробити, і це буде надзвичайно великі гроші. Що ми маємо наразі? 24-й рік на дворі у нас є налагоджені процеси. Більшість інцидентів ми взагалі їх не чіпаємо в нашій команді. Вони закриваються продуктовими командами. Всі продакшн СЛО е мають гарний error budget і таргет на рівні 4. -9. Ми проводимо постійні тренінги з продуктовими командами. У нас в системі тисячі моніторів, і при цьому це нам коштує. Знову ж таки, що нам коштує? Швидкість розробки. Нам коштує 65 тисяч приблизно. Це мінімальна оцінка, насправді, звичайно, тут трохи не врахований певний customer experience. Але от, якщо бути точним, то ця цифра. Якщо б я пояснював сьогодні. Бізнесу, навіщо нам потрібно вводити есері практики та піклуватись про користувачів в контексті інцидентів, я би підійшов з двох аспектів. Перше стабільність бізнесу та стабільність продукту. Е, перше стабільність бізнесу. Найпростіше, що ви можете зробити, це якраз порахувати вплив чисто фінансових інцидентів на ваших користувачів. І це буде гарним аргументом. Навіщо вам потрібно запроваджувати відповідні практики? Другий момент це захист репутації та безпека. У нас була така історія, що інвестор, наш один з ключових інвесторів нашої компанії, якраз постійно користується нашою платформою, але от, натрапив він на інцидент, якраз точніше, не, не саме той час, коли був інцидент, і от не зміг він забронювати урок. І дуже поганий юзер експіріенс в нього був. І, коротше, ми отримали такий конструктивний фідбек, зробили гарні висновки, е закрили там деякі моменти, і так працюємо далі. Але це якби одна людина. У нас на платформі сотні тисяч активних користувачів, е і тим паче ми хочемо для всіх них гарантувати чудовий юзер експіріенс. Але крім. Так, е, якщо ми ще подивимося з точки зору безпеки е, на цей момент, е, про що бізнес інколи забуває, бо це така штука, що вона є, ми про неї якби пам'ятаємо, але вона десь там. Поки не трапляється витік, наприклад, персональних даних, і репутація компанії просто йде на дно. Е, ну і звичайно, стандартизація та верифікація е, для enterprise компанії якщо ви це е, у вас є відповідні реквайрменти, тобто вимоги, е, то Відповідні практики, процеси управління інцидентами це вже не забаганка, а просто вимога. І якщо розглядати це питання з точки зору стабільності продукту, ну тут такий проміжний пункт про SLA. Насправді, SLA часто ми можемо також побачити в контрактах з іншими бізнесами, тобто, якщо ваша компанія підписує контракти з іншими бізнесами то часто ми гарантуємо певний SLA. От, то, звичайно, нам для того, щоб підтримувати цей SLA, нам потрібні внутрішні SLO і, відповідно, процеси, які будуть допомагати нам тримати відповідний рівень стабільності. Ну і звичайно, прокачка інструментів і оновлення процесів, та підготовка до майбутніх інцидентів, це те, що ми маємо робити після кожного такого івенту. Поговоримо про ефективний інцидент респонс. Тобто, як ми, як ми працюємо з інцидентами, які аспекти цього є, що треба розуміти? Перше і найголовніше, я вважаю, що це культура. Бо якщо наші інженери розуміють свою відповідальність і хочуть надавати користувачам гарний експірієнс. І розуміють свою відповідальність за продукт, який вони будують, то якби всі інші, всі інші моменти вони автоматично майже закриваються. Але щоб побудувати цю культуру, для цього потрібно багато що зробити. І крім того, у нас ще є онбордінги нових, нових інженерів і просто підтягнення поточних людей. Тому ідеальна ситуація, коли інженер сам все хоче знати і робити найкраще для користувачів. Але все-таки надзвичайно ефективним це, ефективним це побудова процесів в командах. Самі по собі, як правило, команди розробників дуже сильно спішать кудись, хочуть найшвидше зарелізити якусь нову фічу, закрити там свій внутрішній проект і часто забувають про певні моменти, які пов'язані зі стабільністю бізнесу. Якщо ми їм допоможемо з цим, це буде надзвичайно добре і для бізнесу, і для нас, оскільки і команди закривають частину проблем з стабільністю, і ми менше робимо різних е, рутинних задач. Звичайно, комунікація та інформування є небиякою частиною в, в ефективному менеджменті інцидентів. Чому? Бо, як правило, люди. Не дуже спішать ділитися, коли щось зламали. Або вони навіть, можливо, не хочуть якось презентувати це потім публічно. Ми повинні пробити цей, цей щит і сказати, що це круто, коли ми робимо висновки і оновлюємо наші процеси, аби не повторити відповідні проблеми, які в нас трапились. Крім того. Це надзвичайно критичний інструмент, коли трапляється проблема. Бо якщо у вас щось ламається на платформі, в вашому проєкті, в бізнесу, в сервісах, і ви знаєте, що якби, кожна хвилина для вас критична, то тут комунікація інженерів це надзвичайно важливо. Бо ви можете інцидент вирішити за хвилину, просто на швидко піти та клікнути кнопку роллбеку, наприклад, якийсь «red button». А, може, а можете там довго е, спілкуватися один на один в месенджері, і через півгодини можливо покликати когось, хто це вже зробить. Е, навички. Е, навички це, звичайно, дуже важливо, але все-таки, після культури. Е, для інженерів, е, крім того, домену, в якому вони розбираються всередині вашого проєкту, сервісу, продукту, надзвичайно. Важливо розуміти хоча б високорівнево е, архітектуру продукту, тобто, хоча б як, який шлях запиту користувача, наприклад. І інструменти, які ви можете використати для швидкого е, вирішення інциденту. І, якби центральний, знову ж таки, тут зупинюся. Е, центральна навичка, коли якийсь інженер потрапляє в контекст інциденту, це. Ось, коли він потрапляє першим, особливо це вміти керувати людьми та розподіляти обов'язки. Бо більшість інженерів, все-таки з наших спостережень, вони не одразу спішать брати на себе відповідальність і щось там виправляти, казати, щось зробити. Вони чекають, і треба от теж цю парадигму змінити і дати пояснити людям, що треба якомога швидше. Вирішити проблему наших клієнтів і зробити і якби підтримувати стабільність нашого бізнесу. Наостанок це інструменти. Інструменти для інцидент-респонсу. Я впевнений, ви знаєте, таких дуже багато. Але з основних це онкол автоматизація, якась це там пейджер д'юті, спланк онкол і так далі. Різні платформи для моніторингу логування, Application Performance Monitoring, що ви могли дослідити, звідки прийшла ця помилка і що взагалі сталося, і звичайно. Просто must-have. Те, що ми найперше показуємо на наших тренінгах нашим інженерам, це red-button, певний. В нашому випадку це сторінка в Jenkins, де ми вибираємо сервіс та робимо просто rollback до вибраного релізу. Цим повинен вміти користуватися кожен. Бо найшвидше дуже вірогідно, що саме той інженер, який запродюсив багу. І знайде її, і в нього має бути можливість це дуже швидко виправити. Що ж, як виглядає абсолютна більшість наших інцидентів, в преплі, який алгоритм дій ми маємо? Ну, перше це оцінка впливу. Тобто, ви чули про сівріті тобто це оцінка критичності інциденту. Кожна компанія визначає для себе, який рівні критичності в неї є. Тобто ми оцінюємо вплив, наприклад, там, там, менше- більше 10% користувачів можуть мати певні незручності. Потім декларуємо інцидент у нас в системі. Наприклад, ми використовуємо DataDog, але це не так важливо, що ми використовуємо. Далі запросили колег, перегернули десь в панк-нкол, щоб він подзвонив е тим інженерам, котрі чергові. І наступний четвертий крок це координація. Тобто сказати, ти іди шукай е, щось в кібані, ти там подивися в апемі на летенці і так далі. Е, і наступний вже крок це визначення конкретної проблеми і виправлення її. І перші чотири кроки оце, оцінка впливу, декларування інциденту, запрошення колег координація, на це треба витрачати мінімально часу. Тобто це має як від зубів відскакувати. В середньому, якби, в, нас, е, в нас в компанії. На от перші чотири кроки виходить там три хвилини. Тобто, інцидент, інцидент трапляється, тобто приходить якийсь алерт, наприклад, що в нас щось пішлося. Пішло не так. Інженери це бачать, це може бути або наша команда SRE, наприклад, або кожна продуктова команда має свої алерти. Вони дивляться, окей, declare incident, У нас там прямо в слеку можна однією кнопкою це зробити. Оцінюємо вплив, визначаємо severity level, і запрошуємо людей. Все, ми вже на дзвінку і можемо вирішувати проблему. Що ж, як в нас абсолютно більшість проблем вирішується, це або rollback, або перемикання функціоналу, так звані feature switchers. Що ж, rollback інструмент. – це… Знову ж таки, на overcommunikuю це, типу, must have, і щоб про це знали всі інженери і вміли цим користуватись. Або ж фіча-свічерс. В нас компанії, наприклад, у нас дуже розвинена культура експериментів, і в нас всі зміни, вони під так званими флагами, або фіча-свічами, які можна заскейлити на певну кількість користувачів і там, відключити частину функціоналу сайту, наприклад, і так далі. Або додатку. І наступні пункти це. Підготовка та тестування відповідного виправлення. Тут ніколи не треба спішити, і ще момент, який тут не згаданий, постійно блокуйте якби, всі релізи, бо якби, 100 інженерів щось деплоють, і от у вас трапився інцидент, ви щось управляєте, відкатили сервіс, і тут хтось щось нове релізить. От такого не має траплятись, тому якби завжди блокуємо всі релізи, коли відбувається інцидент. Щоб спокійно все виправити, і наостанок, звичайно, це рефлексія, це робота з помилками, це там презентація постмортума, генерація відповідних задач і, і подальша робота це поліпшення. Ми як правило, генеруємо з посмортомів якісь одну або дві максимум задачі, які от масхев треба зробити, щоб запревентити було цей інцидент. Як правило, це або якийсь end to end тест, щоб не покривав цей edge case, або відсутній монітор. І якісь додаткові nice-to-have задачі, які було б гарно мати, і які допоможуть нам в майбутньому. Що ж, і най, найпопулярніша штука, як ми тренуємо інженерів у нас в компанії, це симуляція інцидентів. От якраз тестування алгоритму, який ви бачили на минулому слайді. Що ми робимо? Ми створюємо реальний інцидент у продакшені, беремо групу інженерів до п'яти людей, щоб кожен міг відчути на собі певний стрес та відповідальність. От використовуємо знову ж таки цей алгоритм, який ви бачили. Робимо спільний аналіз, щоб у воррумі, тобто на дзвінку, ми поспілкувалися, кожен розподілив, тобто інцидент команди, розподілив ролі, всі щось пошукали, подосліджували і робимо роллбек сервісу на продакшені. Бо ще раз, роллбек сервісу він якби є, але якщо інженер цього ніколи не робив, то він дуже буде боятися це робити. Бо якщо ми зробимо роллбек, то це ж теж може щось зламати, правильно? От, інженери бояться. Тому найкраще зробити так, щоб інженер це зробив протягом симуляції один раз відкатив продакшн, а потім він вже не буде боятися це робити і протягом реального інциденту. Ну і тут ми, звичайно, розвиваємо базові навички, які саме потрібні нам протягом інцидентів. І найголовніше це командування та вміти приймати відповідальні рішення без, без зайвих думок. Якщо у вас такої штуки немає в компанії, дуже раджу. Для нас класно працює, і на, в розрізі останніх 2,5 років, коли ми це робимо, це показало, що от більшість інцидентів просто закриваються командами і, і швидше. Тобто, тайм тумітігейт, і тобто час, щоб мінімізувати вплив на кастомерів, він зменшується стрімко. Добре. І все-таки, про той аргумент для бізнесу, на що нам всі ці е практики потрібні інструменти. Е перший аргумент у нас був це як оцінка впливу. І тут е можна розділити знову ж таки на два аспекти: це інциденти, які у нас є для кастомерів, тобто які зачіпляють кастомерів, і внутрішні інциденти. І тут я хочу сказати, що. Ви можете здивуватись, але якщо от у вас стабільна, класна платформа, є там self-hілинг, гарний моніторинг, є фіче-свічери, -feature, то у вас якби, великих інцидентів багато не буде траплятися. А ті, що будуть траплятися, вони будуть, скоріш за все, не дуже критичними з точки зору грошей. А от внутрішні інциденти, коли у вас вже велика команда, і, наприклад, годину-дві не працює якийсь внутрішній інструмент, від якого всі залежні, то це може бути навіть. Набагато е е вартісніше для вашої компанії. Якщо говорити про продакшн-інциденти, то тут, на жаль, немає універсального алгоритму, як визначити вплив. Але завжди ми використовуємо три аспекти. По-перше, в нас в нашого бізнесу є сезонність, тобто, от, е тиж тижнево ми бачимо одні, один, один той самий паттерн. Як користувачі себе, поводять. Тобто на початку кожної години в нас там вони всі приходять на урок, або там посередині години в кінці теж йдуть. Там оцінка оцінюють своїх тютерів і так далі. Uh, і ми також маємо, звичайно, різну кількість користувачів по всьому світу. і Ми знаємо, що, наприклад, там увечері по Києву там, приблизно 6-7, це якраз ще і Європа активна, і, і США вже активні, і то в нас якби найбільше користувачів. Uh, і тому ми можемо порівнювати, наприклад, якщо у нас щось зламалося в розрізі 15 хвилин минулого тижня в, в певний день, то можемо порівняти плюс-мінус, зрозуміти, скільки там реально в нас. Мало бути івентів за тиждень до цього. І щоб оцінювати вплив, ми використовуємо в першу чергу. Це бізнес-метрики. Тобто ви повинні знати, скільки що коштує вашому бізнесу, який профіт отримує бізнес. Від чого? Круто, якщо в компанії це публічно, якщо ні, може, ну, таке теж, теж буває. Але хоча б базою бізнес-метрики, треба спробувати дістатися, якщо у вас там супер все секретно. Наприклад. Якщо ви знаєте conversion rate і lifetime value вашого кастомера, lifetime value — це скільки в середньому приносить, наприклад, користувач бізнесу, і у вас падає якась там сторінка, на яку лється публічний трафік, то ви можете дуже швидко це приблизно оцінити. Тобто conversion rate помножити на кількість унікальних користувачів, які отримали помилки на відповідних сторінках, і на lifetime value LTV. От вам швиденько можна вже якусь базову оцінку дати. І, звичайно, це бізнес і системні події, які є, це якби специфічно для кожного бізнесу. В нашому випадку це платежі, перенесення, відмінення уроків, звернення до команди підтримки і так далі. Тобто ми можемо зрозуміти, що якщо у нас зламалась певний функціонал сайту, наприклад, кнопка для бронювання уроків, там, якийсь JavaScript. Помилка, наприклад, то ми дивимося минулого тижня, скільки в нас було, а тут у нас якби, провал цього тижня. От можемо приблизно теж там, перемножити, скільки в нас там втрачених платежів плюс-мінус було. Внутрішні інциденти, ну, для... ми використовуємо більш-менш універсальну формулу. Просто дивимося, скільки в нас потерпілих так званих колег було, скільки там середня вартість е... часу наших колег. Це можна дізнатися в HR відділі, і скільки часу, плюс-мінус втрачено. І ще, якщо ви дуже багато витратили, і багато людей прийшло на виправлення внутрішнього інциденту, це, звичайно, ми ще можемо якусь константу накинути. І на прикладі нашого інциденту, от подивимось, у нас на початку 23-го року оновлювали такий інструмент. Дженкіс називається, всі його знають. У нас він. Звичайно, оформлений як інфраструктура S-Code, тобто все якби, лежить в репозиторії, але, на жаль, на жаль, трапляються і такі халепи. Плагін один нам створив так подібну халепу, і в нас дві години серед робочого дня просто не працював Jenkins, А в нас в на ньому зав'язано просто все. Значить, всі стейджинг інвайроменти, якими дуже активно користуються девелопери, всі тести не працюють, релізи заблоковані, бекапи не робляться, нотифікації не присилаються. Коротше, життя нема. І у нас на той момент там було там, 98 інженерів, і от вважаєте, половину часу там. Наші колеги втратили через те, що не працював Дженкінс. Тобто там, хтось пішов копатися, а що ж у мене це не працює, хтось пише в публічні чати і так далі. Ну і от така груба оцінка. Якщо рандомна цифра 42, всі ми її дуже любимо, ставимо, мабуть, десь у наших тестах і так далі, так чи ну, 42 сотні доларів от, на чистому місці. Насправді, якщо ми оцінюємо, оцінюємо більшість наших інцидентів в компанії, Сівіріті ну, середню оцінку критичності, де страждають наші кастомери, то вони коштують насправді або стільки, або менше. І це насправді ще не найбільш критичний внутрішній інцидент. Я впевнений, ви теж таких багато можете прикладів згадати або подумати про такі у вашій практиці. І звичайно про попередження інцидентів. Як їх не допускати, пам'ятаємо, що вони все одно будуть, але дуже круто, якщо вдасться мінімізувати кількість таких інцидентів. Знову розглянемо це в трьох аспектах: культура, скіли і інструменти. І перше культура. Знову ж таки, розуміння відповідальності команд за свій домен за користувачів, для яких вони релізять фічі це ключове. І для цього дуже гарно працює це внутрішні командні СЛО. Тобто, наприклад, у нас в компанії є високорівневі СЛО, і наша команда за них відповідальна. Також ми відповідальні за СЛО, які ми гарантуємо нашим Enterprise кастомерам Але якщо кожна команда також має свої внутрішні СЛО, то це змушує і їх робити певні висновки і більш, більш відповідально підходити до змін. В двох словах, як це працює, є певний об'єктив у команди, тобто таргет стабільності, ціль по стабільності, які вони мають підтримувати. Наприклад, це може бути або там success rate по запитам, або якісь бекграунд задачі. Або якщо це дата команди, це може бути там, ап, час відставання нашого там, data warehouse пайплайнів і так далі. Якщо ми виходимо за error budget, тобто ми. Демо нижче нашого таргету, то ми домовляємося з нашим бізнесом, з нашим менеджментом і інженерами, що в такому випадку ми будемо працювати над покращенням стабільності там наступний спринт. І оскільки у нас завжди вдосталь є техдепту і якихось задач з постмортомів, що можемо покращувати, то це надзвичайно гарна практика. Як нам показує наш досвід за останні от 4 роки активних інцидентів. І, звичайно, хочу ще згадати співпрацю з командою підтримки. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто хоч, хоч один день працював колись в команді підтримці або пробував це робити? Да, Може, у вас теж є такий досвід, як і у нас? Ми кожного року. Запрошуємо кожного співробітника посидіти і повідповідати кастомерам на запитання з командою підтримки. І повірте, типу, кращого інструменту, щоб зловити якісь корнер-кейси. Коли інженер сідає і починає спілкуватися з е, кастомерами, просто якби не вигадати. Я, я таких декілька випадків теж е, зловив, бо end тести на жаль, все не покривають. І коли у вас великий продукт і стоїть більше варіантів зробити одну ту саму дію, то це е, надзвичайно е, складно за усім слідкувати. Що ж, наступний момент це навички. Ну, тут для нас конкретно, наприклад, вузьке місце, як я впевнений, і в багатьох продуктах це база даних. І постійна проблема, інженери пишуть різні бази даних, використовуючи ОРМК, в тому числі, і, на жаль, вони не завжди оптимальні. Тому, наприклад, ми проводимо тренінги по найбільш критичним моментам, які, через які виникають інциденти, в нашому випадку знов ж таки це. Один з них це бази даних, як писати ефективні, ефективні запити, або краще за все, як їх зовсім не робити, тобто там, використовувати кеші і так далі. Ну і звичайно, знову ж таки багато багато проблем можна відловити юніт інтеграційними тестами або end-to-end тестами До речі, в нас end-to-end тести пишуть інженери. І це виходить доволі непогано і, і швидко. І, звичайно, налаштування моніторингу і моніторинг своїх фіч і так далі, побудова відповідних алертів це, це must have, аби попереджувати інциденти. Що ж, з інструментів, що ми можемо згадати, що нам допомагає попереджувати інциденти? Ну, по-перше, це. Моніторинг з прогнозуванням багато це дає. У нас ми використовуємо DataDog і теж це використовуємо, щоб відловити заздалегідь проблеми з інфраструктурою, коли у нас там закінчується десь капасіті місце або підходимо до максимальних навантажень. Виявлення аномалії. Теж багато зараз продуктів. В DataDog ми знову ж таки використовуємо подібні монітори і їх продукт watchdog, який може якби, по всіх сервісам, що є в дата виявляти певні аномалії. canary релізи. Е, наш колега, я, я бачив в розкладі, теж розповідає про це в розрізі Canary з бізнес-метриками. Для нас це теж працює. Ми завезли це приблизно півроку тому за допомогою Argo Relauts. Е, кращого інструменту, мабуть, не можна якби, бажати тут. Якби, Викатуєш помилку, система бачить, що би, збільшується error rate, або якісь важливі метрики пропадають і автоматично повертають ваш сервіс до минулого стану на минулий реліз. Але тут, звичайно, не треба перемудрити, бо у нас таке теж траплялось, якщо ви дуже багато метрик, звичайно, будете спостерігати протягом ваших, вашого деплойменту кенері. То тут багато може бути хибно-позитивних, тобто false positives. То це теж не дуже добре виходить девелопер experience, тому тут треба бути обережним. І надзвичайно важливим інструментом це зручне стейджень середовище, яке можна підняти як би, в контексті бажаного пул-реквесту, як це ми робимо, і досить швидко. У нас, наприклад, копія продакшену піднімається за в середньому за 12 хвилин. Звичайно, мінімізована. В якому є 14 сервісів, і інженер може працювати з end-to-end тестами перевіряти свою фічу і так далі. Що ж, яким би хорошим не був би, моніторинг, пам'ятаємо краще перевіряти фічу після релізу. І от якби, якби так робив кожен інженер, то було б круто. І тут ми повинні працювати з культурою знову ж таки інженерів, пам'ятаємо, це ключове, бо якщо інженер вмотивований відповідальний. І розуміє те, що він релізить, і для кого він це релізить, то відповідно всі інші аспекти закриваються самі по собі. І для того, щоб працювати з культурою інженерів, ми теж проводимо додаткові тренінги в нас в компанії і, якби вставляємо це в онбордінг, в тому числі. Це такі собі sre тренінги, які допомагають інженерам розвивати sre культуру. Це про налагодження процесів в команді. Це Перегляд від, відповідно всіх моніторів, що має команда, і можливо закриття певних прогалин, якщо не вистачає в якомусь місці observability. це командні SLO, які я вже згадував. Інколи, коли команда, наприклад, починає працювати або м -м, релізить нову якусь велику фічу, яка якби, є значною частиною продукту, то ми можемо додавати окремі SLO для цього. А також, звичайно, робота над помилками і над задачами, які ми згенерували з посмортомів, вони завжди є. Знову ж таки, ці тренінги це можливість дати інженерам додаткові знання, в яких є прогалини, які вони можуть використовувати, коли вирішують інциденти, коли в них є певний стрес і так далі. Тобто, це окремі тренінги, саме щоб підвищити експертизу і допомогти змінити культуру наших інженерів. І це для нас теж працює. Хоча інцидент симуляції, звичайно, набагато веселіші і ефективніші в плані мінімізації втрат для компанії. Що ж, на цьому на слайді мене я підходжу до завершення. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було <плес> корисно та цікаво. Нагадую, що ви можете написати мені щодо будь-яких матеріалів на пошту. От, а зараз в нас Q&A сесія Буду радий відповісти на будь-які питання. Питання, будь ласка, а які з, е, інструменти для симуляції інцидентів використовуєте? Добре. Насправді ми не використовуємо якби додаткових інструментів, які Кеосманки, так, щось таке. Ми це робимо своїми силами. Ми просто генеруємо багато помилок від лиця. Якоїсь кількості користувачів у нас в системі. Це може бути або якісь ендпойнти, або якісь бекграунд задачі. І, і виходить, що ми генеруємо помилки, ми створюємо окремий ротейшн просто в інструменті в нашому. Ми з план конкол використовуємо. Якби більшість я знаю, використовують PagerDuty або якісь Ops, як це, від Confluence, цей інструмент. Створюємо окремий ротейшн на, на тих п'ять людей, які в. Беруть участь в інциденті, роутимо відповідний монітор на ротацію в нашому толі і генеруємо помилки. Ну, і це все, по суті. Тобто, ми генеруємо помилки, триггерується інцидент, люди починають нервувати і переходимо до вирішення проблеми. Зрозумів, дякую. Дякую, дякую за доповідь. У мене скоро було питання. Просто було цікаво щодо інцидент-менеджменту. Як це робити, щоб це не повпливало як на людей, на uh -huh. ваших кастомерів? Бо uh -huh. якщо ви там випадково будете проводити навчання, і там не знаю, якусь так. частину системи зламаєте, От так. як ви з цим боретесь? Ну, по-перше, по-перше, завжди є такий ризик, і це правда. Але ми для себе колись ставили таке питання. Чи треба наблокувати релізи у другій половині дня у п'ятницю? Ми, ми прийшли до висновку, що не треба. Е, і ми просто працювали і робили висновки з інцидентів, і зробили е, все, що, якби, що є можливим, і, і продовжуємо робити, щоб наша система була е, в цьому плані стабільною. був е, пев, е, Певний рівень селфхілінгу і щоб ми завжди знали, якщо щось трапляється, і могли це швидко вирішити. Тому ну, ризик такий є, що ми для цього робимо? Ну, по-перше, ми знаємо знову ж таки сезонність нашого бізнесу, і ми знаємо, коли в нас менше за все трафіку. Ми стараємося, по-перше, інцидент симуляції проводити в той час, коли в нас менше користувачів. Це по-перше. А по-друге, коли ми продюсуємо помилки, то ми ж продюсуємо їх якби, від користувачів, які нереальні. І виходить, що насправді єдиний момент, коли ми можемо реально вплинути негативно, це коли ми робимо rollback і в нас є незворотні зміни в релізах поміж цього. Але тут ми теж у нас є safety net, Ми робимо додаткові перевірки на наших сяях, щоб, наприклад, перевіряти. Незворотні зміни в змінах в схему бази даних, в там, схему GraphQL, який ми використовуємо. І ці ну, да, основні дві перевірки. Наприклад, якщо там, зі схеми пропадає якийсь філд, і це от, трапилось перед інцидент-симуляцією, точніше, хтось додав новий філд, а ми відкочуємо там, на два релізи назад, і вже десь якісь сервіс. Починає використовувати цей філд, це може бути проблемою. І тут для таких випадків у нас якраз в rollback job, тобто ця червона кнопка, яку інженери можуть нажати, в нас є теж якби захист, додатковий захист. Що якщо все-таки у нас є незворотні зміна там в схемі бази даних або в GraphQL, то ми це блокуємо, кажемо, що типу ні, типу, давайте робити фікс. Просто швидкий. Доброго дня, дякую за презентацію. Хотів би спитати, чи всі 100% інцидентів у вас якось відслідковуються? і що ви робите в випадках, коли є якийсь інцидент, я не знаю, який не моніториться, що в такому випадку ви робите? Да -да. Гарне питання. Насправді так вийшло, що культура саме постмортумів, і якби ділитись про інциденти в нашій компанії існує як майже з самого початку. Е, і у нас інженери точно не бояться е, говорити про те, що щось трапилось, і якби, ділитися тим, що трапляється помилка. Як я вже казав, що якщо інцидент не трапляється, це привід, якби занепокоїтись, бо реально у вас, скоріш за все, прогалина в обзерве але для інцидентів, які у нас трапились, але ми це якби, одразу не побачили. Це можуть бути якісь дуже мінорні баги, насправді, які там. Можуть бути якомусь edge кейсі і і це там тисяча користувачів, які це побачили, але не мали значного впливу. Ми просто створюємо інцидент постфактум. Дивимось, який був вплив, аналізуємо, якби, і якщо це якщо це варто і корисно для нашої команди, то ми ділимося цим відповідно з командою, презентуємо і закриваємо відповідні прогалини вже в моніторингу або тестах і так далі. Доброго дня. Питання знову стосовно симуляцій а, інцидентів. А чи рахували, ви, скільки е, часу вас займає в середньому е, симуляція якогось інциденту, і е, скільки це часу робочого займає працівників і відповідно фінансовий вплив цих симуляцій? Так, да -да -да, Звичайно. Е, ну, По-перше, е, інцидент симуляція в нас займає в середньому дві години, як правило, трохи менше. Що ми робимо протягом цієї інцидент-сумуляції? Ми дуже коротко нагадуємо наш план для інженерів. І протягом того, як ми розповідаємо, як можна в нас замітігейти інцидент, тобто пофіксити щось швиденько, ми робимо, генеруємо ці помилки. От, там, протягом перших 10 хвилин, там, поки ми щось розповідаємо, хтось з інженерів вже отримує. Отримує дзвінок, бачить, що а там ми якби, пишемо і симулюємо все максимально так, щоб всі думали, що реальні кастомери зафекчені. Uh, то інженери починають вже вирішувати. Якби, через 10 хвилин цей інцидент, вони стрибають на відеокол. Опс, назад. Uh, і починають вирішувати. Як правило, як правило, якщо це роллбек, то це взагалі. Якби, Швидко, тобто це інвестігейшн, тобто дослідження, чому проблема трапилась там хвилин 20, може 30, дивлячись, яку помилку ми їм придумали. І потім відповідно роллбек та підготовка фіксу. Найголовніше, що ми хочемо протягом інцидент симуляції якби, добитися, це оце відповідальність інженера і страх мінімізувати страх. Щось відкатити, бо ну реально, реально, це страшно щось відкачувати, особливо на кілька релізів назад. А якщо там незворотні зміни, а якщо у нас якась перевірка, неправильно спрацювала і так далі. Але якби цього не має бути, і саме цим ми мінімізуємо і час вже майбутніх інцидентів. І як ви побачили, це у нас 138 інцидентів тільки з впливом на кастомерів, але насправді у нас їх. Більше і тих інцидентів, які не мають вплив на кастомерів. Тобто якась може бути браунд як, як, процеси, які, наприклад, не вплинули на кастомерів або внутрішні проблеми. І, щоб, і в кінці кінців оці там, одноразові, наприклад, дві години, які витрачає один інженер на рік, це може зекономити вам там, 10 хвилин, коли у вас не працює повністю сайт, через те, що впав. Ну, Якби викатили якусь погану зміну в інгрес кубору або щось таке. Ну, коротше, це 100% окупається, бо ми бачили, в якому стані ми були на початку, коли інженери не боялися це, це зробити боялися брати відповідальність. І в нас інциденти виглядали так, що ну, хтось приєднується, у нас починається дискусія. А що тут е, за проблема, а як це виправити? А, давай підготуємо фікс. А зараз всі інженери в нас в іншому ключі думають, окей, в нас є проблема, як її дуже швидко вирішити, як мінімізувати вплив. І тут ми, типу, використовуємо наші інструменти. Ми просто якби румо з плеча, проводимо роллбек або виключаємо відповідні фічер-свічери. Ми в безпеці, і тільки тоді ми переходимо вже там до пошуку проблеми вже в коді і так далі. І підготовка відповідних пул реквестів, що там у вас використовується. Ще питання. Доброго дня, дякую Добре. за доповідь. Скажіть, як ви поєднуєте бізнес-метрики з системними метриками? Чи, чи виходить у вас в кінці якась одна загальна метрика? Чи це у вас дві різні метрики, які ви орієнтуєтесь? Так, ну, гарне питання. Ну, По-перше, тут я хочу одразу згадати, для чого ми їх використовуємо. Тобто я згадував це в контексті оцінки впливу на компанію, оцінки впливу інцидентів. Але якби в day to day Life ми їх використовуємо знову ж таки теж в різних контекстах. Це лише один. В нашій компанії в нас є внутрішній experimentation фреймворк, тобто in-house стола, яку ми побудували. До речі, один з моїх колег, який її будував сидить тут з нами. І ми, відповідно, зробили. Інструмент, коли ми тестуємо різні зміни в продуктах і бачимо вплив по всіх ключових би, метриках компанії, як то GMV, конверсія, там, LTV Customer, скільки годин куплено, скільки років проведено, яка тривалість як би, присутності студента на уроках і так далі. І ми можемо відповідно робити різні експерименти і дивитися, як, зростають наші, ну, як змінюються наші відповідні ключові метрики компанії. Тобто як ви згадали, бізнес-метрики, які важливі для бізнесу. У нас є, звичайно, свій, своя множина основних метрик, ми їх називаємо North Star Metrics, які найбільш важливі для нашої компанії. Звичайно, у нас є багато відповідних метрик, які пов'язані з нашим бізнесом, і багато системних метрик. І тут, якби тільки ваша фантазія, вас може, мабуть. Обмежувати, що ви хочете перевіряти. Системні метрики однозначно важливі, бо вони теж впливають на бізнес. Тобто системні метрики це про інфраструктуру, це про якісь деталі наших фіч. І тут ми вже дивимося від контексту. Як правило, ми от якщо ми працюємо з командами. Бо кожна команда в нас в компанії займається різною частиною продукту. Ми дивимося на домен, чим займається команда, виділяємо якби найважливіші метрики і, відповідно, будуємо алерт-ну моніторинг відповідно до цього. Для деяких у нас є відповідні СЛО. Так, такі пироги. Дякую, Дякую. вам за запитання.